Гідність і свобода – не просто слова. Закарпатська молодь свідома, як і в 2014 році, на шляху до незалежності України. І в День гідності та свободи ми показуємо, що не всі можуть, не всі варті бути гідними, і навіть маючи цю свободу, а ми – народ, який і має і гідність, і свободу в цей рік, і сьогодні, як ніколи, показуємо, наскільки ми гідні і наскільки ми сильні, коли ми разом. Свобода для кожної людини – це є надзвичайно важлива річ. Тому що коли людина вільна, вона вільна займатися тим, що їй до душі, що їй до вподоби. І тому, коли людина втрачає цю свободу, вона фактично перестає своє життя. Я вважаю, що такий день, як сьогодні, День гідності та свободи, ми маємо цінувати, і кожен українець має розуміти, що саме в такі дні ми маємо, як ніколи, розуміти, що наші воїни зараз захищають нас, і нам це потрібно, щоб ми зараз підтримували, розуміли їх. Я думаю, кожен свідомий громадянин має віддавати честь і розуміти, куди він йде і за що він йде, і кому він віддає честь. Це важливо, ну, завжди, а в цей час це найбільш актуально. Ну, тому ми тут. Тепер свобода для кожного українця – це єднання, це взаєморозуміння, це підтримка і такі якості, які в нас тепер найбільш яскраво виражаються. Запалили лампадки, поклали квіти та схилили голови біля пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України. Так цьогоріч відзначили День гідності та свободи в Ужгороді. Разом із активними студентами вшанували незалежність України і перші особи краю. Важливо пам'ятати, що саме сьогодні, саме з 21 числа почалась революція гідності, саме з події, яка сталася на Майдані, коли побили студентів, і молодь розпочала цей рух, рух до визволення, до проєвропейського шляху, який ми обрали вже давним-давно, ще з 2004 року, це важливо. І важливо пам'ятати такі події, адже ми сьогодні виборюємо свою незалежність, і наша молодь сьогодні вже на фронті. Це такий історичний момент, який потрібно пам'ятати і віддавати шану постійно. Відмітив значення та вплив свідомої молоді у боротьбі за незалежність і європейські цінності і очільник обласної ради. Всі революції, які робилися, революції гідності, помаранчева революція, це був голос молоді нашого покоління, яке повинно жити, розвивати цю державу. Голос був за свободу, за європейські цінності, за незалежність, за боротьбу тоді вже за цей суверенітет нашої держави, який постійно різними законами, харківськими угодами знищували, і молодь це бачила і з цим не погоджувалася. Вона виходила перша на мітинги, які були на цій площі, в Києві і в інших містах України. Тому важливо, що цей день є, і що гідність і свобода, і честь українського народу – це важлива річ, яка характеризує нас як націю, як державу. Сьогодні ми воюємо за нашу свободу, за нашу гідність, за нашу державу, тому що ворог – росіяни, вони не могли заспокоїтися ні тоді, ні сьогодні. Тоді розвалювали нашу армію, розвалювали державу, сьогодні просто з нами напряму воюють, і ми бачимо, що ті студенти, які вийшли в 2004 році на Майдан, в 2014 році на Майдан, якби вони вийшли в 1995 році на Майдан, то ми б скоріше закінчили цю війну, відстояли, показали світу, що ми українці, які можуть жити без їди, без води, без електроенергії, але не будуть жити без свободи. Активна позиція юних закарпатців зараз вкрай важлива, адже вкотре відстоюємо Україну заради гідного життя прийдешніх поколінь.